Невдовзі їй виповниться 82 роки. Втім, пані Тамара досі пам'ятає часи, коли її сім'ї довелося працювати на німців під час Другої світової. Жінка пригадує, до початку війни родина мала господарство і маленьку пекарню. Однак згодом усе майно відібрала радянська влада. Коли ж до Рівного прийшли німці, батька пані Тамари забрали працювати до цієї пекарні. У 42-му році довідались, що він фаховець по випіку хліба і булок, і всього, і запросили його, чи взяли на роботу в пікарню. І для полонених, може і для того керівництва. Він одержував хліб, додому давали, а гроші я не пам'ятаю. Тоді, пригадує рівнянка, робота була обов'язком. Відмови не приймалися. Коли ж на територію міста повернулася радянська влада, родину пані Тамари виселили до Красноярського краю, адже глава сім'ї працював на німців. Таких родин на Рівненщині було сотні. Свідчення живих очевидців часів німецької окупації на Рівненщині зібрали на сторінках книги «Криваві жорна війни». Укладач книги Святослав Ситай розповідає, в ті часи від роботи звільнялися лише фізично хворі. Які не мали, я би сказав, такого відповідного якогось конкретного фаху, їх скеровували туди, де було потрібно, тобто на будь-яку роботу, немає значення на яку, але це було обов'язково. Кожна людина мала безкоштовно, безплатно, тобто відробити на Німеччину певну кількість днів, її треба було виконувати безплатно. Нічого не обговорювалося. Книга «Криваві жорна війни» видана в рамках проєкту «Нащадки пам'ять бережуть». Організатори розповідають, збір свідчень на Рівненщині тривав майже рік. На сторінках книги викладені розповіді 21 очевидця. Втім, чимало людей відмовлялися від спілкування, адже навіть спогадами не хотіли повертатися в ті часи. Живих свідків історії на сьогоднішній день залишилося мало. І поки вони живі, праця наша – це взяття інтерв'ю, видання книг. Книга основана на достовірних даних, на інтерв'ю з живими свідками історії, а також і на архівних матеріалах нашого Рівненського обласного державного архіву. Після Рівного книгу «Криваві жорна війни» планують презентувати у районах області. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».